Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Требушна. Сьогодні 3 листопада. Сьогодні пояснюю на яйцях про корупцію. Не встигаю пояснювати, так швидко корупціонери продовжують тікати за кордон. Все відбувається, в принципі, так, як сказав президент. Корупція в Україні, якої і так давно нема, бо всі корупціонери втекли за кордон, продовжує зменшуватись шаленими темпами, бо корупціонери продовжують втікати за кордон. Перепрошую за каламбур. Вчора стало відомо, що нардеп Ярослав Дубневич, якого судять за багатомільйонні збитки, завдані Укрзалізниці, теж не підвів борців з корупцією, теж втік за кордон. Дубневича оголосили у міжнародний розшук. При цьому якою тушкою чи чучелом Дубневичу вдалося втекти – загадка. 8 жовтня Дубневич перетнув кордон, увага, Румунії з Угорщиною, про що стало відомо лише з даних Європолу. Як він перетнув кордон український – таємниця покрита, ймовірно, баблом. Даних про це в українській системі немає. Про все це стало відомо вчора в суді, куди Дубневич, як ви розумієте, не з'явився. І не з'являвся він туди вже кілька разів, бо типу хворів. Словом, діаспора українських корупціонерів-втікачів поповнила ще одним фігурантом однієї з найгучніших справ НАБУ і САП за час їх існування. Маленькою втіхою лишиться в цій історії, ймовірно, хіба що лише 56 мільйонів гривень застави внесені за Дубневича, які теоретично за законом мають бути стягнуті в дохід держави. Хоча це швидше утішительний приз, бо в одній справі Дубневичу закидали збитків Укрзалізниці на 90 мільйонів гривень, а в іншій – 2 мільярди за розкрадання газу. Ну і весна посадок, боюсь, настане все ж десь в іншій країні, бо у нас корупції нема, в тому числі на кордоні, я так розумію. Ще раз про те, про що ми говорили вчора. Можна спіною у рота переконувати суспільство, що боротьба з корупцією дає позитивний результат, і суспільство це відчуває, але це все, вибачте, не боротьба з корупцією. Або хтось не розбирається в тому, як управляти державою, як казав мені вчора мій колега Олекса Шалайський. Останнє питання з Зірочкою. Це те, на чому зламалось, знову ж таки, суспільство під час минулого опитування. Президент відповідальний за корупцію? Президент відповідальний за корупцію. Тому що, якщо керівник не знає, що в нього коїться знизу, ну, тобто він або знає, або не знає. Да? Якщо він знає, нічого не робить, то він сам такий. Якщо не знає, ну, то він занадто тупий для того, щоб очолювати країну. Тому що проблема, ще раз, корупції – це не в тому, що хтось щось вкрав чи когось не допосадили. Проблема корупції в тому, що не розвивається економіка. А президент, хай в ньому там записано, що він займається лише безпекою там, чи ще чимось, але де-факто він, економіка країни дуже залежить від нього. Якщо він не робить цих кроків, щоб не для того, щоб боротися з корупцією, а для того, щоб підняти економіку і запустити сюди свіжі сили. Цього не робить, то значить він, звичайно, винен. Ну, тобто тут нема варіантів. Подивіться це інтерв'ю, ось тут посилання, чи в описі під цим відео, там про корупцію, як воно є насправді, а не про те, як є в соцопитуваннях. І знайомим покажіть. Про тих, кого не допосадили. Сподіваюсь, встигну пояснити на яйцях ще одну історію, поки не втекли ті, хто тут ще поки що залишився. Ось вона. Дуже хочу оцей скрін запхати в одне місце моральним уродам, які весь цей рік розказували, що яєць по 17 не було, що були не штуки, а яйця кілограми. Це коментар від творця відставки Олексія Резнікова Юрія Ніколова до скріншоту щойно оприлюдненого офіційного звіту Рахункової палати України про закупівлі Міноборони. І в ньому просто жесть. Тому я розумію, що вас яйця Резнікова вже дістали як мого батька, але в історії з закупівлями Міноборони має бути колись поставлена крапка. А у нас поки що лише коми. Сьогодні ще одна, правда, жирна. Рахункова палата фактично підтвердила все, що заперечував міністр і ті, хто його захищав, його яйця кілограми і закупівлі загалом в соцмережах і в ефірах. Що Міноборони закуповувала продукти дорожче, ніж інші силові відомства, Нацгвардія і СБУ, хоча в розпал скандалу Міноборони офіційно запевняло, що подібні порівняння некоректні.
що яйця по 17 в укладених Міністерством оборони договорах таки були, і тільки після того, як в січні через розслідування Ніколова про тилових пацюків вибухнув скандал, в договори внесли зміни і ціну знизили до 9 гривень за яйце, і навіть це було дорожче, ніж купував будь-хто, стверджує Рахункова палата. ГУР, Нацгвардія, прикордонники і СБУ купували яйця по 5 з копійками за штуку в той самий час, коли Міноборони купувало по 9. Пояснюю на яйцях, писав тоді після скандалу сам Олексій Резніков. Лише в документі, оприлюдненому у ЗМІ, вказано аномальну ціну, яку сприйняли як 17 гривень за штуку. На чому збудували теорію змови? Насправді, це звичайна технічна помилка, яку зробив постачальник. Яйця – єдина категорія з каталогу, яка у додатку до угоди обраховується в штуках. Постачальник вказав ціну не за штуки, а за вагу яєць, коли переносив дані з однієї таблиці в іншу таблицю. Так пояснював тоді це міністр. Рахункова палата в звіті це помилкою не вважає. ТОВ «Актив Компані», пишуть вони, ціну яйця курячого з 17 гривень додатковою угодою зменшила до 9. І ще раз, навіть це майже вдвічі дорожче, ніж у всіх інших силових структур, які теж виконують задачі в зоні бойових дій. Але вартість харчування одного військовослужбовця Збройних сил на добу вища, ніж в інших підрозділах сектору безпеки та оборони – Нацгвардії і СБУ. І нагадаю, ми чули десятки історій про те, що це дорожче не означало краще, а місцями було відверто погано. Про які суми йдеться? За першу половину цього року Міноборони витратило 26 мільярдів 800 мільйонів гривень. З них половину на речовку і половину на харчі. Понад 5 мільярдів гривень використали непродуктивно, резюмує Рахункова палата. 600 мільйонів гривень з порушенням законодавства. 6 мільйонів неекономно. 9 мільярдів із порушенням процедур оборонних закупівель. 2 мільйони одиниць речовки не поставили в Збройні сили через те, що постачальники Міністерства оборони не виконали умови договорів. Найбільш вживані продукти Міністерство купувало оптом в середньому на 30% вище роздрібних ринкових цін. Знову ці самі стандартні 30%. А ось взагалі фантастична цифра – 160%. На другу половину року цього року Міноборони купило картоплю на 160% дорожче середніх цін по ринку. Це лише найбільш кричущі цифри і факти зі звіту на 100 сторінок, які оприлюднила Рахункова палата. Але яйця Міноборони – це лише один величезний факап, який всі побачили, бо це переходило вже всі межі. Такі самі фокуси з яйцекілограмами витворяють сильно менші рівня міністра-посадовці і дуже далеко від столиці. Ось вам історія, яку нам прислали з Полтавщини, після того, як ми запропонували вам надсилати нам інформацію про дивні закупівлі у ваших містах. З міста Карлівка Полтавської області нам написали, що місцеве профтехучилище номер 50 в тому ж самому січні цього року, як і Міноборони, закуповувало яйця ледь не за тією ж скандальною ціною. Звіт про закупівлю опублікували в Прозоро 25 січня, договір підписали 23-го. За цим договором мали закупити 112 кілограм яєць по 182,50 за кілограм. Загальна сума договору виходила не надто велика – 20 тисяч гривень, але це лише один приклад, як там завищують ціни. А ця сама фірма-постачальник, яка поставила ці яйця, продає Полтаві харчів на сотні мільйонів гривень на рік. Ось історія. Яйця тут теж в яйцекілограмах, тому трохи математики в стилі Резнікова. За стандартом Мінагрополітики найменше яйце важить менше 53 грамів. Середні в діапазоні 53-63, великі 63-73, дуже великі – більше 73. Тобто в одному кілограмі може бути від 13 до 20 яєць. Якщо кілограм по 182,50, то одне яйце училищу продавали за ціною від 9 з копійками до 13 гривень. Обирайте, як казав один гуморист. Вибирай, но осторожно, ну вибирай. Либо по 5 вчора великі, либо сьогодні маленькі, но по 3, ну дуже маленькі. Але якими б яйцями не годувало ПТУ своїх студентів у січні чи лютому, великими, але по 13, чи маленькими, але по 9, це в 1,5-2 рази вище, ніж коштували курячі яйця у січні і лютому на ринку, по 6 з копійками, за даними Держстату.
постачало ці яйця профтехучилищу ТОВ Food Grant. Компанія була створена лише в липні минулого року і вже через місяць сіла на державні закупівлі. При цьому, за даними публічного модуля аналітики BI Прозоро, виручка компанії з державних закупівель у 2022 році склала понад 37 мільйонів гривень. За цей рік компанія вже підписала договорів на 328 мільйонів гривень. Food Grant – це найбільший постачальник харчів державним закупівельникам у Полтавській області. Належить вона такій собі Наталії Хубовій, їй також належить одеське ТОВ «Вішмаркет». Раніше місцеве видання «Полтавщина» вже писало про те, що місцева влада, яку конкретно в Полтаві, наприклад, очолював той самий знаменитий на всю країну Мамай, стабільно замовляла у цієї фірми харчі за завищеними цінами. Справжнім власником фірми місцеві журналісти вважають підприємця Володимира Сергієнка, який на практиці контролює кілька десятків товок та ФОПів. Фактично, у тісній співпраці з чиновниками він монополізував ринок постачання продуктів для шкіл, переселенців та бюджетних замовників у багатьох громадах, не тільки у Полтавській області, а й в сусідніх, пише Полтавщина. Місто втрачає суттєві кошти, принципово обираючи постачальника з найдорожчими пропозиціями. Тому Резніков пішов, добре, що не поїхав послом у Лондон ще, але справа його живе і на ній успішно паразитують дуже далеко від будівлі Міноборони на Повітрофлотському проспекті, який ніяк не переіменують на проспект повітряних сил ЗСУ. Боюсь загадати, що триватиме довше переіменування проспекту, чи те, скільки ще журналістам буде доводитись витравлювати паразитів з закупівель. Може, Михайло Федоров винайде нарешті якийсь є антипаразит, ну є риба ж є, щоб це не доводилось шукати руками Ніколову, іншим журналістам і небайдужим мешканцям громад по всій країні. Принагідно нагадую, форма, куди ви можете прислати якісь посилання на підозрілі закупівлі в ваших містах, в описі під цим відео. Шліть, ми будемо намагатись аналізувати і озвучувати їх. Може, якась рахункова палата, чи якийсь депутат, чи, о Боже, сам президент звернуть увагу на цю діру, через яку витікають мільярди бюджетних коштів і податків. Не забудьте підписатись на її питання і поставити вподобайку. Далі Юрій Ніколов. Більше про те, що там по яйцям і що там по Резнікову, чи не в Лондоні він часом вже. Поясню на яйцях? Блін, я не вдягнув свою футболку. А в тебе яка? У мене є мій портрет на яйцях. Мені зробили подарунок. Так, я пам'ятаю, ти колись ним включався. Юр, про яйця сьогодні і піде мова. Власне, Рахункова палата нарешті оприлюднила свій звіт буквально кілька днів тому. І з того, що я там побачила, вони фактично підтвердили все те, про що казав ти. Абсолютно. Все те, що спростовував Резніков і ті люди, які його захищали. Давай детальніше про це. Що саме ти там побачив таке, як підтвердження найбільш кричущих фактів, які виявило твоє розслідування? Найголовніше, що мене порадувало, що Рахункова палата зафіксувала, що ціна яєць 17 гривень була, це було 17 гривень за штуку, не тоннокілометри яйця, якісь кубометри чи ще щось. Тобто яйця реально були по 17 гривень за штуку. Реально от у базовому контракті, про який йшла мова в моїй історії. Друге, що мене порадувало, Рахункова палата підтвердила, що так, як ми планували, гроші не платились по тим сумасшедшим цінам. Тобто вони планувались до виплати, тобто Рахункова палата так і каже, що вже оприходувались ці харчі по цим цінам. І виплати мали піти по тим цінам, але в результаті нашої роботи були укладені, зрештою, додаткові угоди, по яким вже і заплатили. І от в цих додаткових угодах ціна харчів була радикально знижена. Яйця з 17 гривень подешевшали до 9. Це, звісно, не ринкова ціна була. Я своїми руками купував в той же момент яйця у сільпо по 6, по 7 гривень за яйце. Але, принаймні, 9 – це вже не 17. І от Рахункова палата порахувала. Ще раз, це не я порахував своїми там кривими руками чи недолугими мізками, як там мені постійно інкримінували прихильники Резнікова. Рахункова палата порахувала, що за їхньою вже методологією економія склала понад 7 мільярдів гривень за рік.
Тобто з загальної суми там близько 40 мільярдів гривень, ми зекономили 7 мільярдів гривень от цими зусиллями. Ми не дали ці гроші вкрасти. От для мене це дві головні фішки от всій цій історії. Тобто Рахункова палата тепер же офіційно, державно, вже я не знаю, як навіть там сказати, що вже крутіше просто не буває. Да? Зафіксувала так те, що говорили журналісти, те, про що ми били в там-тами, те, про що ми попереджали, так, це було правда. І для прикладу, Рахункова палата порівняла вартість харчування Міністерства оборони і інших силових воєнізованих структур, СБУ, Нацгвардії, прикордонників і тощо. Так от, у всіх було харчування просто в 1.5-2 рази дешевше, ніж у Міністерства оборони. От вони в цьому звіті прямо опублікували таку красиву порівняльну таблицю, де от видно, почему добова вартість харчування в контрактах Міноборони була і у інших силовиків. Тобто для воїнів, які, умовно кажучи, воюють в сусідніх окопах, от по контрактам СБУ, прикордонників, Нацгвардії, харчування одне й те саме, вони ж їдять одне й те саме в сусідніх окопах, просто було тупо дешевше. І всім я все нагадаю, доставляли. Просто, я хочу нагадати, що Олексій Резніков тоді, по-моєму, якраз сказав, що не можна порівнювати закупівлі міністерства з закупівлями там прикордонників чи ще будь-кого, бо там... Звісно, не можна, коли ти хочеш захистити свою ціну, да? Звісно, не можна, коли ти хочеш довести, що моча в очі – це божья роса. Звісно, не можна, коли ти хочеш захистити мільярди маржі. Ти хочеш захистити 7 мільярдів втраченого прибутку. Я дякую Богу, що це вже втрачений, слава Богу, прибуток оцих уродів, що, умовно кажучи, ця маржа не стала для когось просто тупоновими мерседесами, маєтками в Монако чи ще щось таке. А це стало додатковими грошами, які Міністерство оборони тепер може витратити на корисні цілі, на те, що реально є потреба. Та принаймні навіть тупо купити хлопцям, воїнам в два рази більше їжі, да, там, чи скільки там виходить. От, я тому дуже розумію Резнікова, чому він так каже. Але мене це тепер абсолютно не цікавить. Я дуже очікую тепер на те, що тепер своє слово скажуть наступні наші колеги, да, у цьому ланцюжку розслідування суди казнь. Да? Держава сама не змогла розібрати своїх контрактів. Окей, громадські журналісти допомогли. Але тепер оцінку всьому цьому мають давати правоохоронці. Правоохоронці вставайте. Я хотіла спитати тебе, чи мають. Це ж тут в рекомендаціях Рахункової палати, усуньте недоліки і відзвітуйте, написано в кінці. Далі правоохоронці мають на підставі цього звіту ініціювати подальшу там розслідування і перевірку. Все набагато простіше. НАБУ, нагадаю, повідомило ще, коли виходило моє розслідування, НАБУ тоді повідомило, що воно встигло відкрити свою справу по харчам на яйцях оцих Резнікова, ще за кілька днів до виходу власне розслідування. Тобто в них справа є. І справи вже... Просто візьмуть цей звіт, в матеріали долучать, так? Можливо, мають долучити. Я б, звісно, долучав би, да? Оскільки це державна вже експертиза. Умовно кажучи, коли ти доводиш економічні злочини, ти маєш довести збитки, да, нанесені державі. Ми взагалі щось втратили. І тут аудитори чорним по білому пишуть капслоком, у нас тупо вкрадено 7 мільярдів гривень. Ребят, давайте, як то кажуть, 1+1 же ж має дорівнювати 2, чи ми будемо підлячі довкола цього сперечатись? Ні, я розумію, що там ломи Резнікова продовжують. У мене сьогодні там в Фейсбуку прямо на пошесть дегенератів, які там продовжують заявляти, що ціна 17 гривень за яйця – це була помилкою. І жоден з тих ломів, які там захищали Резнікова в силу якихось особистих обставин, язики в жопу позасовували, стидаються, да, хоч щось сказати з цього приводу. Бо що ти тут скажеш? Це все держава сама сказала. Сподіваюся, що правоохоронці зроблять свою роботу, і от в цьому плані я зараз такий фінт ушами, звісно, зроблю, такий от прям поворот. Нагадую, шановні правоохоронці, що у нас досі діють правки Лозового по кримінальному процесуальному кодексу, які кажуть, що якщо ти не розслідував свою справу за визначений термін, вона тупо закривається.
то я дуже не хочу, щоб ваша справа була закрита саме тому, що ви чогось там десь не змогли зробити вчасно. Звісно, про детективи мене не ставлять до відома, як вони там то все розслідують, але нагадую, що ці історії вже у нас виходить 8 місяців. І не так багато часу вже лишилось на реалізацію цієї історії. Тому вперед. Юна, я правильно розумію, що оцей звіт стосується тільки першої половини цього року, 2023. Так, точно. Чи має Рахункова палата так само проаналізувати закупівлі 2022 року, наприклад, і тоді це будуть вже не зекономлені гроші, а тупо вкрадені? Ну, я б на місці аудиторів, звісно, так і зробив би. Я не можу їм, звісно, наказувати, але це було б дуже логічно. І ті дані, які у нас були, і ми їх, зрештою, публікували ще весною, свідчили про те, що весь 22-й рік йшло зростання ціни харчів. Тобто, якщо на початку вторгнення ціни харчів були плюс-мінус адекватні, ну, те, що ми можемо назвати там плюс-мінус лапать, 10% за корупцію не вважаємо, то потім, от впродовж року, ціна яєць в контрактах тупо зростала з 4 гривень за яйце, потім 7, потім 11, а потім 17 гривень. Так, в 22-му році відбувалось нехороше. Але і там просто, окрім яєць, просто були такі речі, як картопля. Ну, бо яйця, звісно, не кожна там військова частина купує. А от картопля там була постоянно така злочинна ціна вище 20 гривень за кілограм. Ну, я дуже сподіваюся, що наші глядачі не рибки гупі, у яких там пам'ять відрубало нахрін, як тільки вони допливають до іншого там бортику акваріуму. І вони пам'ятають, що минулого року ціна картоплі ні разу не перевищила, не була двозначною в ціні. Ні, ну, звісно, можна знайти собі картоплю з Ізраїля молодою по 50 гривень за кілограм, але от нормальна, звичайна пізня картопля довгого зберігання, яка от у нас була, вона оцінювалась постійно в ціні там 8 гривень, 9 гривень за кіло, а у Міноборони вона була тупо постійно вище 20 гривень за кілограм. І це, як на мене, просто залізобетонна підстава для того, щоб там сажати всіх в тюрму, не питаючи навіть, які там відмазки у кого є. Ну, я просто настільки вже злий, що згоден і на прості рішення. А відмазки будуть, по-перше, війна і все складно, а по-друге, може, я хотіла у тебе про це спитати, чи може бути зараз використаний якийсь аргумент про те, що історія політизована, у Рахункової палати там що немає, як я розумію, поки що нового керівника і не призначили ж Піщанську, як хотіли туди подругу подруги дружини президента. Ну, так як було в історії з Басалаєвою і Дасу, де, очевидно, ну, не зовсім якісь прозорі наміри використовувалися для того, щоб наїжджати на Лучі і інших виробників зброї. Можливо, тут теж можуть використати такий аргумент. Дивись, в Рахунковій палаті зараз, до речі, якраз дуже притомна така ситуація з точки зору політизованості. Там був керівником Пацкан. Це людина, яка Зеленському лишилась від Порошенка. Ну, в чистому вигляді там. БППшник, ну, народний депутат від БПП, очолив Рахункову палату ще при Порошенку, і от лишався в певний час. Зараз він має йти в тюрму, оскільки там виявилося, що він, ну, НАБУ його обґрунтовано, скажімо так, підозрює в злочинах проти власності, ну, декларував, не декларував, звідки ти то взяв, там, нажив то майна. От, і Пацкан вже не керівник певний час. Тобто зараз там, умовно кажучи, ВО. І де тут політична складова? Ну, от вона тупо з'явиться, якщо подружка чи ти Зеленських якимось чином потрапить в Рахункову палату. От тоді політична складова тупо з'явиться, да, і тоді у всіх буде питання, навіщо вона тут, коли Рахункова палата викрила просто реально, ну, дуже круту історію. От тоді питання з'явиться. Але зараз, ну, я б не сказав, що там якесь політизоване питання чи ще щось. Ну, у мене, скажімо так, жоден радар не спрацьовує в цьому плані. І останнє. Зараз що відбувається з тендерами Міністерства оборони? Бо тільки вчора Міноборони повідомило, що Жумаділова остаточно вже нарешті призначили. Не пройшло і півроку після того, як Резніков вперше про це повідомив. Але тендери все одно продовжуються зараз за якимись такими компромісними процедурами. Що там з ними зараз?
Просто тупо Резніков саботував, і вся, ну, от вся команда Резнікова саботувала запуск агенції раніше, і тому ми завтра, зараз просто, от ми зараз говоримо вже початок листопада, і ми от тільки зараз говоримо, що вже, ну, там бюрократичні процедури порішакані. Але запуск тендерних процедур, з мого досвіду, я вже 15 років вивчаю тендери, ну, слідкую за ними, запуск процедур тендерних на закупівлю харчів на десятки мільярдів гривень, тобто я просто хочу, щоб всі наші глядачі зрозуміли, десятки мільярдів гривень, це не про 5 копійок ми тут розмову ведемо, причому запуск дуже нової процедури, ну, яка в мене такий стриманий оптимізм викликає, це коли нарешті армія буде купувати ось харчі, а ось їх доставка, да? Щоб не було таких маніпуляцій, коли ціна картоплі, оцієї золотої чи яєць, пояснюється якимось Роттердамом плюс, що ми веземо їх там звідкись, і білочки в золоту фольгу, то кожну яєчко в піксель там фарбують, оце. Так от, щоб цього бреда більше не було, от я знаю, що у Арсена є ідея розвести нарешті ці речі і замовляти харчі реально виробникам, ну, щоб без, знаєш, цих прокладок дрімучих яких-небудь, а послуги доставки реальним компаніям, які цим спеці. Да? Ну, не для кого ж не секрет, що навіть при фронтових зонах в містах працюють ретейлери і доставляють туди харчі кожен день. Ну, тобто, магазини працюють, туди хтось возить їжу. Так само, як і возять військовим. І це не біном Ньютона возити і в свій магазин, і військовим. І от саме цьому пручався Резніков. Я своїми очима бачив і своїми вухами чув, яку єрість несли оці умовні генерали, коли розповідали, чому так не можна, і щоб контракти отримували тільки оці довірені постачальники, там то в Хуйгонав Муравій 1, то в Хуйгонав Муравій 2, типу, оці якісь там страшенні люди, які просто настільки бідні та нещасні, і так от вся ця логістика дорого коштує, що давайте я собі в Хорватії новий готель збудую. От це буде ламатись, просто що та є певна межа компромісу того, що, ну, затягнули так, що по самі не можу, що треба певний час. Ну, скажімо так, я не буду дуже перейматись того, що ми ще там пару місяців, три місяці армія поживе по старим процедурам, а якщо потім все піде насправді по новим. Бо якщо цей час у нас тупо хочуть вкрасти для того, щоб потім Жумаділова якось зламати, щось там через суди скаржити, щоб заблокували, оце буде реальна біда. Ну, але я сподіваюся, що міністр оборони Рустем Умеров, ну, який заходив на це відомство з чітким розумінням проблематик, які були, з чітким розумінням того, що так, як було, більше це неможливо. І наші західні партнери, ну, нам просто не простять, коли ми будемо повторювати старе оце козлінство. То я думаю, що новий міністр не дасть цій історії там загинути. І з чітким розумінням, що відбулося врешті-решт таки з Резніковим і його відставкою. До речі, ти не чув нічого? Де він, що він, чи ще жива ідея відправити його послом? Ідея послом відправити його, слава Богу, померла, ледь народившись. Ну, і хоч він сам публікував колонки в Guardian, ну, в британському виданні, тобто він там намагався щось якось пояснювати, які ми тут прогресивні реформатори, але, скажімо так, англічани, окрім колонок Резнікова, читають нормальні медіа, і не наш телемарафон дивляться, де, ну, Резніков показував всьому світу оцю Потьомкінську дірівню, яку він будував. Тому кар'єра Резнікова, мені здається, державно завершена, і тепер я дуже сподіваюся, що правоохоронці у нас в країні не настільки ще рукожопили за ці часи корупції, що вони зможуть, ну, зробити нормальні кроки для того, щоб нарешті довести всім українцям, що нари – це не канари, і певні діяння заслуговують саме нар, а не якихось посольських посад як то кажуть, в дуже комфортних країнах. Нагрішив – заплати своєю свободою. Дякую тобі, Юра. Ти наше маленьке НАБУ і маленький люстратор. Дякую. Юрій Ніколов був на «Є питання». Дякую тобі.